Першою доповіддю, заявленою в нашій програмі, є презентація діяльності проєкту «ЕЛІТ-УКР» електронної бібліотеки України. Такий, скажімо, резюме, підсумок десятиріччя проєкту. Доповідь мала б звучати з вуст Тетяни Олександрівни Ярошенко. Вона мені передала слово, на жаль, не зможе бути присутня тут. Тому я коротко розкажу, спробую розказати те, що ми робили 10 років. І якщо у вас будуть побажання або якісь відгуки, фідбек роботи проєкту «ЕЛІТ-УКР», я прошу або писати листом, або сьогодні на нашій зустрічі поспілкуватися про подальший розвиток цього проєкту. Отже, хочу зазначити, що проєкт «ЕЛІТ-УКР» електронна бібліотека України започатковано в далекому 2009 році Києво-Могилянською фундацією в Америці. За фінансової підтримки регіональної місії Агентства США з міжнародного розвитку USAID в Україні для доступу українських вчених та студентів до світової наукової інформації, обміну інформацією між Україною та світовою академічною спільнотою, а також розвитку співпраці між університетами, науковцями та іншими інституціями у сфері створення та використання електронних ресурсів для науки та освіти. Ось так починався проєкт, ми його презентували в великій залі бібліотеки Антоновичів. Було багато почесних гостей, був дуже хороший старт. Ось декілька фото, які показують, як ми починали. А починалося все з трьох університетів, які долучилися, підписали угоди про співпрацю. Це Харківський національний університет імені Карасіна і Києво-Могилянська академія і Чернівецький національний університет. Отже, ми починали з трьох університетів і у 19-му році вже ми нараховуємо 34 університети та дві національні бібліотеки України. Нещодавно приєдналася Національна медична бібліотека до нашого проєкту, і ми будемо думати і працювати над тим, як покращити наші послуги і що ми далі будемо зробити з цим проєктом. І, власне, перші 10 років були дуже такими насиченими і складними. Учасники проєкту власними силами передплачували дуже багато баз даних, тому що бюджети університетські дуже обмежені. Ми намагалися якийсь дисконт отримати від провайдерів ресурсів. Сотні тисяч студентів та викладачів університетів України отримали доступ до цих баз даних. Ми також підбирали відкриті ресурси, і їх було понад 200 баз даних відкритих, в тому числі через портал «ЕЛІТ-УКР». Понад десятки сплачених доступів для перших учасників проєкту та понад сотню тестових доступів пізніше до відомих академічних ресурсів. Ці ресурси, ось ви бачите, їх було дуже багато, вони були досить такі різногалузеві, це EMRED, ProFest, Springer, Hinnery, EBSCO, JSTOR і так далі, ви бачите на екрані. Ми створили такий портал «ЕЛІТ-УКР», де підібрали всю необхідну інформацію для науковців, студентів, викладачів, і де можна було дізнатися про відкриті ресурси, передплачені ресурси для кожного університету. А також ми були ініціаторами створення інституційних репозитаріїв у кожному університеті. І на цьому порталі представляли інформацію про інституційні репозитарії, що і далі продовжуємо робити.
Перші 10 років – це також сотні семінарів, тренінгів в різних університетах. Це були презентації на конференціях як в Україні, так і за кордоном, в Молдавії, Литві, ви бачите, в США. Було створено за цей час 36 інституційних репозитаріїв учасників проєкту. 2015-2016 роки Лібукер став співзасновником проєкту «Торнадо» і надає також доступ до Web of Science. Таке гасло – сприяння реформам у вищій освіті України з погляду розвитку академічної доброчесності. Тепер уже громадська організація Лібукер спільно з Національним університетом Києво-Могилянська академія за підтримки Міжнародного фонду відродження протягом 2018 року ми реалізовуємо проєкт «Сприяння реформам у вищій освіті України з погляду розвитку академічної доброчесності». В межах проєкту вирішується питання захисту принципів академічної доброчесності згідно рекомендаціями Організації економічного співробітництва та розвитку, та запроваджуються ефективні механізми забезпечення якості вищої освіти. Це робиться через створення концептуальної дорожньої карти реформування вищої освіти, проведення семінарів з метою просування освітянських реформ, заохочення створення внутрішньої системи забезпечення якості в університетах різних регіонів України, роботу з політиками та журналістами, створення онлайн-курсу з академічної доброчесності, створення законопроекту стосовно ставлення до плагіату і академічної недоброчесності та його лобіювання. Отже, ми вітаємо з першим ювілеєм всіх учасників проєкту «Лібукер». Вітання передають Марта Фаріонова і Тетяна Олександрівна. І дякуємо за наполегливу і натхненну працю. І бажаємо нових успіхів та звершень в цій діяльності. І я думаю, що ми продовжимо проєкт розвивати. І я буду дякувати кожному, хто надійшла нам фідбек про роботу проєкту, що би хотілося реалізувати в наступні 5 років.